П'ятниця, 6 серпня, на годиннику 16:01. Новини на ОБС Лайф. У студії для вас сьогодні працює Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. Ще один скандал, щоправда, цього разу навколо ялинок під будівлею Одеської облдержадміністрації. Учора там почали зносити багаторічні блакитні ялинки. Ініціатором робіт, за словами очільника міськзелентресту Юніса Байрамова, стала обласна служба експлуатації адміністративних будівель. Начебто дерева там аварійні, і їх потрібно терміново позбутися. Хоча екоактивісти своєю чергою заявляють, що це живі та здорові ялинки. Потому что если мы почитаем этот акт обстеження, мы увидим, что его удаляют как трухлявое дерево, фактически пораженное грибком, а это не так, это неправда. То, что мы видим, это варварство, это откровенное варварство, это абсолютное невежество. И пугает то, что это невежество осуществляется непосредственно в этом здании. То есть люди, которые являются заказчиками, это облрада, они вообще даже не представляют фактически предмет претензии. Тим часом, попри все, роботи тривають. Загалом хочуть спиляти 10 ялинок. І це при тому, що їх можна було б врятувати. Зокрема, за словами доцента кафедри екології, дерева потребували догляду або пересадки. Однак вода – питання захотіли розв'язати кардинально. Зазначу, блакитні ялинки почали висаджувати біля адміністративних будівель, починаючи ще з середини 20-го століття. Одесити у соціальних мережах вже жартують на цю тему, мовляв, декомунізували ялинки. И действительно ценность этих деревьев, она велика. То есть если мы вдруг захотим посадить такого же размера деревьев, нам это обойдется, ну, не меньше там 100-150 тысяч, а то и больше. И тут возникает другой момент. Можно ли их пересадить? Те, которые можно. Тут есть те, которые, ну, как бы нет смысла, а есть действительно, которые в неплохом состоянии, но вопрос другой, что эта пересадка должна, ну, она не должна проводиться спонтанно. То есть обычно такого размера деревья готовят к пересадке где-то год, а то и два. То есть готовят корневую систему, там есть целые схемы, по которым это все происходит. И, собственно, и пересадка такого дерева тоже будет достаточно затратное мероприятие. Господарський суд Одеської області порушив нове провадження про банкрутство футбольного клубу «Чорноморець». Як зазначається, приватне акціонерне товариство заборгувало компанії «Бізнес Рентал» більше 5,5 мільйонів гривень. Це вже другий раз, коли суд відкриває справу про банкрутство футбольного клубу. Першу почали розглядати 11 січня цього року. Проте за півроку Південно-Західний апеляційний господарський суд відмовив у порушенні провадження. Зазначу, компанія «Бізнес Рентал» раніше була оформлена на зятя екс-нардепа Олександра Крижанівського.